Вітаю вас, шановні телеглядачі! До вашої уваги прогноз погоди на середу, 6 травня. До речі, саме 6 травня відзначається християнське свято – День пам'яті великомученика Георгія Переможця. За легендою, Георгій переміг страшного змія, який спустошував землю. У народі Георгія Переможця називали Юрій Весняний. За народним повір'ям, Юрій Весняний володіє чарівними ключами, котрими відмикає весняну землю і випускає справжнє тепло і росу, від чого розпочинається бурхливий ріст трав та розквіт природи. А тепер дізнаємось, який прогноз підготували нам синоптики «Укргідрометцентру». На сході Київської області вдень до 18 градусів, вночі плюс 7, очікується мінлива хмарність. На заході вдень до плюс 20, вночі близько 10 градусів тепла. Мінлива хмарність, подекуди йтиме дощик. На півночі вдень до 17 градусів тепла, вночі до плюс 6. Небо буде хмарним, але опадів не прогнозують. На півдні Київської області вдень до 22 градусів, вночі близько 14 градусів тепла. Протягом доби мінлива хмарність. В столиці вдень від 16 до 19 градусів, вночі до плюс 10. Протягом доби – мінлива хмарність. За спостереженнями Центральної геофізичної обсерваторії, за останні 130 років найвища температура у Києві 6 травня була зафіксована на позначці 29 градусів тепла у 1911 році, а найнижча – на позначці 0 градусів 1965-го. Шановні друзі, це все про погоду на цей час. Я з вами прощаюсь. Бувайте здорові!